От людина шарить, я ж кажу. Все прекрасно. За мужчиною повторюємо, а я піду трошки цей, да? Видихну нарешті. Давайте. 3, 4. Світ, куль, баби! Світ, куль, баби! Світ, куль, баби! Як мужики не кричать, що баби. Кошмар. Чули пісню? Баби, як баби, ти королева. Ну, а то зараз вам залабаю, чуваки. Зараз буде красиво, да? Зараз, за пів години, може. Жартую. Буде значно швидше, буквально. Що? Серйозно? Ти серйозно зараз не пожартували, майстер? Що всі готові, да? Да? А давайте ще раз. Світ, куль, баби! Світ, куль, баби! Світ, куль, баби на сцені! В Харкові! Радіо П'ятниця! Оплески, оплески, оплески! Слова не розкидаю.